Блядь, ты такая токсичная. Маркиза, блядь! Оскар, ти можеш її? Блядь, а Оскар думає, що це ігра. Блядь, какая сучка. Такая вот именно сучка. Привет, Томочка. Я каплю в продаж, якщо треба, то скину. Да, скинь, пожалуйста. Приветики, Виктория. Це ти потом курси різні. Да. То звичайні зволоджуючі каплі. Ну, я не знаю, чи тут є таке. От я йду, наприклад, в магазин, мені треба там щось купити, ну, наприклад, від простуди. Мені дають парацетамол. Я сумніваюся, що тут є якісь каплі. В них навчаються по пару місяців. Курси, ну, як тобі сказати, я 9-10 місяців, типу, у мене навчання було. От болі в глазах допомагає тільки не сидіти за компом, якщо працює 8 часов, то просто, ну, да. Кошка вся в тебе. Та пошла ти, или пошел ти, провокатор. Да. Просто Оскар думає, що вона хоче тигратися і починає з неї гратися, а вона не хоче тигратися. Мене теж болять очі і перенапрягають через комп, і телефон від цього болить голова. У мене теж, кстати, сьогодні так голова боліла, но не від цього. А від ламбруского. Хоча я випила бокал. Я також записалась голову, типу, ваші рекомендації. Клас! А ти курси проходила чи навчалась тільки в сфері IT, чи що щось? Тільки курси. Да, Том, прикинь, вона написала, що вона тримається. Я купила звичайні зволоджуючі краплі і все пройшло. Анна, ви в Данії? Напишіть мені, будь ласка, назву зараз в коментарях, які краплі ви купили. Я собі обов'язково куплю. Часто від очей болить голова, бо це глазне давлення. Ні, у мене не від очей болить голова, у мене спадкова вегетососудиста дистонія, і за цього часто болить голова. В мене не болять очі. Ну, тобто, зараз вони не болять, вони чухаються, бо я хочу спати. А так, в мене з очами таке, що я їх закриваю, якщо я довго посиділа за компом. Наприклад, я лягаю спати, і в мене бліки в очах, в закритих. От таке в мене є. У мене теж є крапля, але я ще в Україні купила. У мене теж були з України оці, ви поняли, ті, що планокури собі капають. Ну, вони закінчились вже. Я в Польщі купляла кожен раз різні, просто зволожуючи. Понятно. Я скинула Сюстен Ультра в аптеці. Угу. Привіт, Вєтель. Та вже не утро, вже обід. І ти як там? Вєтель, мене вчора, слышиш, я сиділа на ефірі в Дінакані. Я там трошки подарки позакидувала, коротше, і зайшов Вася до нього на ефір. Ну, вони батлились, у тебе утро, у мене не утро, я встала в 9. Я просто так вигляжу, бо я не накрашена. Коротше, прикинь. І батл був з Васі. Вася зайшов до нього на сторінку. А я якраз пишу коментарі. Він зайшов, типу, ну, найти, хто тобі дарує. А мене не видно, що я дарую, бо нема уровня дарителя. Прикинь, і Вася такий, ну, бачить мій коментарі і каже: «Ти пізда галіма, іди нахуй». Коротше, він мене обматюкав. Піздець як. Ну, типу, так мене оскорбляв. І потім інших дівчинок в коментарях. І я така, типу, «Это ти мені?» Он такий: «Да, тебе, уйобище, нищебродка ебаная, у тебя даже уровня дарителя нету, ти лох». А там дівчинки пишуть, «Вообще-то, типу, уровень дарения можна скрити». Я такая пишу: «Ебать, Вась, типа, когда я тебе дарила подарки, ты говорил, так любишь, типа, сейчас уже все». Он такой: «Ну, дарила, и похуй мне, типа, все, типа, пошла нахуй». Ну, Динагани каже, типа, «Играем на желание, если ты проиграешь, будешь извиняться перед девочками». Такой: «Нет, не буду. Пошли они нахуй». Он говорит: «Нет, будешь, нет, не буду». Ну, типа, Динагани каже, «Ну, пошел нахуй отсюда». «Да, типа, пока». Я вообще охренела. Вася всех оскорбляет. Да,
Ну да, ну типа как-то, ну это типа в шутку, а это прям личностное оскорбление. Ну типа он там сказал мой никнейм, ну и не только мой. И типа такие были оскорбления там одной девочки, типа про я твоих родителей ебал. Такое, ну типа дуже некрасиво. Він такий мерзкий. От він мені вже давно не нравився, але вчора він прям фу, неприятно, якийсь не мужик. Блядь, я даже в один момент хотіла написати, лучше б ти був геєм, а не підарасом по житті, а потім думаю, ні. Я, якщо чесно, даже не знаю, хто він, який в нього контент. Я не знаю, чи в нього є контент. Я на нього не заходила. Я не пам'ятаю. Я знаю, що він батли веде. Коли я на нього підписалася, я йому там трошки теж допомагала в батлі. Він нормально себе вів, він був такий учтивий, добрий, хороший. Потім я вже, ну, десь, коротше, це останні два тижні, я почала замічати, що він, ну, дуже... Типа, він якийсь токсик. Я з ним батлилась із этой, як її, Амандою. І я кажу, типа, Аманда крутая. А він каже... Да, да, я часто поддерживаю Шалав. Я такая, кого ты поддерживаешь? Он такой, ну вот таких девок. Я такая, что он, блядь, сказал? Он что, охуел? Охуел? Охуел. А потом это стало для него неудобно. Да, он начал один раз дуже сильно на Динакані, типа, гнать и, ну, оскорблять его. Я до нього зайшла і пишу, Динакані лучше. А він такий пише, що ти тут, блядь, пишеш? Я тебе зараз заблокирую. Я говорю, заблокирую. Він мене заблочив. І все. В цей момент я стала неудобною. Бобі фотографер, привіт. Пофоткай мене зараз на скріншот. Блядь. І, кстати, коли я хочу спати, коли я уставша, я буваю трошки... Трошки юмор у мене странний. Що, кстати, завтра я буду випікати торт. Я торти вже не пекла. Давно. Давненько, правда. З, мені кажеться, з осені. Віталь, спасибо за лайки. А ви вже доїхали, куди вам там треба було? Ніколай, привіт, я бачила, ти там писав, я забула про тебе. Боже, дівчатки, вчора ж був нічний ефір, в 12 ночі я вийшла по Україні у першій. І Тома до мене прийшла в гостєвий, і ще дівчатка Маша, хай пожорка підписана, хороша дівчатка така. І прийшов Ніколай, оце він час тут, мабуть. Ніколай любить, щоб його уніжали, а дівчатки перший раз бачили Ніколая. Блядь, я в якийсь момент подумала, хорошо, що так мало людей, і всі сплять. Вже це піздець. Ми просто втрьох унижали Ніколая. Ні, вже не веду. Ужас. Я просто з чоловіком розказувала, він каже, а зачем йому треба було, щоб його унижали? Я кажу, ну він дрочив. Я кажу, в смислі, на вас? А ви це бачили? Я кажу, ні, ні. Маяк трамвай. Аліс.бфабрика. А, я поняла. Я думала, ви на якісь довгі відстані їздите і щось перевозите. Банани, людей. Коротше, я думала, ви як перевізники на далекі відстані. Боже, ці збращення. Да, ну я ж, ну я в брачці багато такого бачила. Прям багато. Ну, я не знаю, типу, як в Україні, чи багато таких людей, але за кордоном багато чоловіків, які люблять, щоб їх принижувало дуже сильно. Ну,